Ми з Лерою хотіли сьогодні поїхати до Нанту. І, коротше, проспали. Я не знаю, я не пам'ятаю як, я вимкнув всі будильники. Ми проспали, ми прокинулися за 10 хвилин до виїзду. До автобусу. Тобто Лера таке прокидається і каже мені... Коли ми їдемо в план? Що ми, типу... 10 хвилин залишилось мені на збори, я серйозно в голові такий думаю, встигнемо, ні? Ні, коротше, ми вирішили доспати, і зараз ось перша година дня, ми їдемо в план. Так що, слава Богу, що батьки сьогодні цього разу не приїхали до нас, бо вони б гуляли по Нанту самі. Тут покажи прапорець. Коротше, ось його, я казав, що прапор зняли, точніше, він впав. Але ось він тепер висить, бо я зайшов у мерію, питав, що він, типу, що з ним сталося. Вони мені сказали, що він впав, але я дуже мило виглядав, напевно, і вони його прилепили. Прапор впав, вони його приліпили знову. Правильно. Ось, коротше, їдемо в Блан. Приїхали до Блану і так спекотно, просто жах. Ну реально, я не знаю, я просто... Ти показувала 31 градус, як дивно, що зараз 31 градус. Слухай, ну хоч не 41, як було то, коли два тижні назад. 41 зараз в Іспанії. 41 в Іспанії зараз? Я не знаю де, але біля моря точно є. Як класно, що ми купили квитки на Іспанію аж на вересень. Нічого нам не... От уяви, якщо б ми все-таки, якщо б я сказав, давай поїдемо, типу, зараз, візьмемо відпустку і я потім повернемося. Та ну не я знаю. Я не знаю, як ми з тобою гуляли. Як подорожувати, коли так спекотно. Якщо б у горах там десь, але не отак, коли немає зовсім ніяких хмариночок. Ти ж розповідав комусь, що ми їдемо кудись? Тільки батькам. Будь здорова. Всі сказали, всі написали в коментарях, будь здорова. Просуваємо мій канал. Ой, я бачу вже зам. Так, ось. Коротше, ми говоримо про те, що в нас Різдво було 22 рік, 21-21 рік. Було одним з найкращих. 21 рік? Ще 22-го не було. Ще не виповнився 22-го. А, 21 рік в плані... Все, я заплутався, давай. Різдво, хоча воно ми святкували 25-го, 7-го, але воно було одне з найкращих, тому що воно було дуже-дуже незвичайне. Тобто ми прокидалися. Ми ж в Парижі його зустріли. Так, в готелі, їли олів'є, яке я зібрала з собою з Анже до Парижу. Господи, притягнути з собою таз олів'є. Причому холодильник нормально не працював. То я багато разів навіть салати залишав за вікном, бо там було, здається, холодніше. Холодніше, так. Тому що це не холодильник, це більше як міні-бар, щоб трішки охолоджувати напої. І він не витягав. Ми навіть, здається, ми потім ще й салат трішки викинули. Викинули, бо він вже закислився. Так. Ми прокидалися, білі постілі, такі багато подушок. І ми як Кевін із один вдома. Стрибали. Ні, ми не стрибали, ми просто їли у ліжку. А потім такі, можна і погуляти. Перша година дня, можна і погуляти. Ввечері. Це дуже було круто. Приходили, кожного по два рази чи три рази на день приймали душ, бо він був просто неймовірно класним. Не знаю, мене, от, він такий зручний просто цей душ, я не знаю, там що... Там немає бортиків. Немає бортиків. Ти заходиш між підлогою і душем, майже немає бортиків. Ну от якось він дуже класно влаштований, що... Тобі не виникає типу бажання, ой, знову душ приймати, як у мене це буває. Коли ти вже наче неприємно, вже все тіло якось там чухається чи ще щось. Я миюсь. Я маю на увазі, що хочеться вже прийняти душ, але не хочеться туди йти, бо це треба зайти, це треба... Та просто щось бібількає. Треба зайти, потім якось воно там все пару цей. А там воно чи витяжка якось класно так працює. Плюс оцей підлога, це не просто кабінка якась маленька, а це прям шматок ванної кімнати. Шматок ванної кімнати закритий склом.
просто і все. Ми правильно йдемо, ніби на час ніби. Так, так, так. Ну точно не буш. Бюш. Бюш. Я ж говорю, блін, буш чи бюш? Ну, буш це президент Америки. Якщо ти не знаєш французьку мову, то можеш прочитати як буш. Тому що ти не знаєш, що і читається як і. Не будь занудним. Він був такий масляний, жахливий просто. Це традиційний десерт на Різдво. Бюш. Він у вигляді якого? Бюша. Полено. Бюш перекладається як деревина. Ну, оце стовбур дерева. Француз. Чому? Тому що це ідеальне поєднання смаків. Солоний стейк м'ясний і вишневий солодкий соус. Найкращий бургер, який я куштувала, був з вишневим соусом м'ясо. Боже мій. Та ти що. Та ти що. Це пожежа. Ні. Це підвал. Блін, а скільки людей, дивись, сидять? Спіду купатися. Дуже багато. Слухай, чому? Іди і купайся. Дивіться, як гарно. Там люди сидять. Де? Але й не український. Та, блін, ще. Трясся. Гарно. Гарно, всі щось сидять, відпочивають, воно клас. Як було б круто, якщо б ми з тобою жили не в жопі світу, а хоча б тут. Ввечері просто піти десь погуляти. Бо як не взяти щось на пікнічок? Тому що якщо ми захочемо пікнічок, нам потрібно завчасно подумати про це, щоб в суботу піти на пікнічок. На пікнічок? Щоб щось купити для пікнічка, нам потрібно в суботу це і купити, нам немає часу. Ну або купити в супермаркеті нашому. З пришелепкуватими цінами просто. Ну так. Таке відчуття, ніби я там золото купую. Це ж, ну, можна вважати, що це сільський магазин. Ну так, в сільському магазині завжди все дорожче. Так. Як в криничках. Я не пам'ятаю, що воно дорожче коштувало. В криничках завжди все дорожче було. Ну, бо людям треба купити це в місті, привезти туди. Це ще, типу, гроші за паливо. Плюс це все ж таки монополія. Тобто просто немає майже конкуренції. А тут є конкуренція, до речі, напроти той біомагазин. Але в біомагазині все дорожче ще в 3 рази. Ти знав, до речі, що в Миколаєві машина 15 гривень? Так. Я в шоці була. 15 гривень. Ну так, а ти курс бачила? Я не знаю, але маршрутка 15 гривень. Мене... 40 з чимось вже. Тобто добра там капуста, гречка, але маршрутка 15 гривень наша миколаївська, яка блін. А куди тобі їхати? Ну куди тобі їхати в Миколаєві? Все закрине, все зачинене. Люди ще працюють. Треба розвивати велосипедний рух. Мало огородний бізнес, огород, щоб не ходити в магазин. Ні, просто мені так, так вразило, хтось написав, я не пам'ятаю просто, хто це написав. Стій, мені Юля дзвонить. Подзвонила Юля. Мої батьки зараз поїхали в епіцентр в своєму місті, щоб купити там скотч, не знаю, щось таке. І вони поїдуть в перших числах. В епіцентр в плані в магазин. Зараз це по-іншому вже сприймається епіцентр. Ні, в магазин. Щоб купити скотч. В епіцентр, щоб купити скотч. В епіцентр ході, щоб купити скотч. Ну, я ж не знав про що тому. Я думав, ти маєш на увазі епіцентр Миколаїв. І вони хочуть подивитися, що і як там, тому що у нас там і комп'ютер стоїть, і все. Фотка. Ударною хвилею просто. Вибили вікна, і у когось кондиціонери злетіли. Жах якийсь, просто кабздець. І просто наскільки був сильний вибух, що і наш дом повилітали всі. Ось вікна. Фотка. Коротше, дуже погано. Дивіться, як хлопці там сидять на катері, непаливно якось засняти.
Ну, дуже класно. Коротше, ми зараз прогулялися до замку, подивилися. Як зрозуміти, що дуже, отримали, дуже спекотно. Отримали погані новини, тому... Завелося вже зробити. Зараз думаємо про те, щоб піти десь в якусь кафешку. Ну, тут мені не подобається, напевно, от далі. І, може, випиємо чогось прохолодного. А потім вже підемо скуплятися, бо все одно тут робити нічого. В плані, тут прекрасне містечко, де можна просто гуляти понад каналом, і це вже неймовірно гарно. Якщо б ми тут жили, то, напевно, ми так би і робили. Давай тепер назад. Це я Андріяна слабо взяла. Боже, ти зможеш туди спуститися? Такі... Так, зможу. Що за скотно? Йоу. Навіть не запихався. Горить палець. Нічого не росте. Ні він, ні волосся. Ми, коротше, гуляли і вирішили, що треба йти, напевно, до супермаркету. Бо дуже спекотно, і краще ми півгодинки ще погуляємо поміж поличок. Тільки в час спеки. Там хоча б холодильник є. Тобто після 10-ї до 4-ї. Один раз на тиждень. Ми не можемо, влітку взагалі ввечері ніде не гуляли, крім нашого Боврона. І це не через мене. Я їй кажу, пішли прогуляємось. Крім нашого Боврона, я ж сказала. А. Тобто ми завжди... Ми нічого не бачили, крім майже однієї вулиці. Ну дивись, 25-го ми вже будемо в Анже. 25-е – це ще літо. А, до речі, у них же осінь починається не з 1 вересня, а з 25 вересня. Тому, в принципі, це ми будемо в Іспанії влітку. Ти мені скажи, що за китайським календарем, японським, таїландським. Календар тут при чому? Календар. Календар. У мене голова болить. Я грушу зірвав. Вона дичка, але така смачна. Ось ось дивіться. Такі грушки висять. Клас. Ми зараз в супермаркеті. Йдемо скуплятися, як звичайно, нам більше нічого знімати, тільки це. Але Лера тільки що отримала повідомлення. Лера, розкажи. Якщо ви бачили, Лера зробила собі рекламу свого інстаграму в інстаграмі Laconic Design, щоб в неї було більше замовників. І прийняла участь у якомусь конкурсі і перемогла. І вона виграла якусь футболку. Ну, скажи, яку футболку, я ж не знаю нічого. Футболку з написом, потім додам фотку. А, добре. Так, нам потрібні вітаміни для волосся. Ні. А що ми мені купуємо? Ти що, відкриваєш? Ти що, дурний? Можна я одну з'їм? Купиш мені таке? Ні. Я цю хочу, свинюку. Це не свиня, це кролик. Тобто, який ти, така іграшка. Ми знову зависли на фруктах. Дивіться просто, от скажіть мені, от є отакі ось маленькі, це же лича, правильно? А є отака велика. Це також лича чи це вже слива? Бо французи називають його все жовтою сливою. Те саме і тут. От тут, ну, правда, тут же зрозуміло, що це слива, а там нормальна велика. Дивіться, коротше, Лера знайшла агрус. Де він? Це який? Це оця? Гроссей. Я не знаю, як. Ніколи не бачив. Дивіться, це 2,49, тобто 19,92 за кіло. Або ще гірше. Або 23,92 за кіло. За ось це ось. Ось це все. Оце ось стільки агрусу. Це не може бути кокос. Виглядає як кокос. Це маніока. Це виглядає як кокос. Це маніока. З цього крахмал роблять багато. Оце як картопля. Лера дуже хотіла весь тиждень якісь тарталетки. Два тижні, вона каже. Ми вирішили взяти. Вони, правда, ну такі дорогенькі трішки.
3,80. Якщо купувати вона... наші біланжері, то вона одна штучка так буде. Реально, то наші біланжері в Бувроні набагато все дорожче тому, коштує. Тому що ти хочеш купити. Якщо, наприклад, ти слоєчки з яблуком, євро 80. Якщо, наприклад, торти тут дуже дорогі насправді, якщо так. Серйозно? О, дивіться. 5,50. Блін, який так. Класний, як я обожнюю таке. Коли отаке печиво, ну, така ось пісочна. База пісочна, так. І смородина, чи що так. А, це м'яхті, це лохина. Який кайф, як я обожнюю таке. 5,70. Лєр, може візьмемо таке за 5,70? Там 4, тут 6. Але воно таке здорове. Коротше, ми зійшлися на отакому варіанті. І тарталетка, і торт. Торт. Поличка зі знижками. Жах якийсь. Господи, що з нею? Там взагалі відбувалося. Що там, м'ясо? Мені захотілося згадати, як я жив в Сан-Тетєні, і взяти щось таке дуже швидке на приготування. Я точно пам'ятаю, що мені не подобається, коли сосиски там є, бо вони дуже-дуже гидкі. Коли є м'ясо, це прикольно. Якщо без м'яса, то взагалі супер. Але мені хочеться щось з м'ясом взяти. От я зараз думаю, я пам'ятаю, я брав чилі конкарне, думав, що воно мені сподобається, але воно було ніяке. Равіолі, вони... ну такі, м'яса, не зрозуміло, що там взагалі м'ясо є, але в принципі нормально. Ось є ще паелья отака, ну коротше зараз придумаю щось, кускус, зараз щось виберу. А Лера в цей час вибирає соуси. Тому що соусового нормального немає, є такий. Угу. Вам потрібно просто до рису, може такий якийсь, я просто боюся, щоб він... А, щоб він не був гострий? Щоб він був не з таким перцем. Ні, тут написано ось пімон ду. Тобто кисло-солодкий соус. Тут написано червоний, тут написано маринований червоний. Я не знаю. Треба брати просто, щоб він був м'який, тут він м'який, ду. Тобто... Зараз поберемо. Як я люблю ось це все. Кожного разу я стою тут, знімаю його. Може щось одне візьму. Але як я це просто обожнюю. Я готовий його їсти кожного дня. Ну там далі ковбаси, це таке, а от я маю на увазі оце саме м'ясо, яке вони тут роблять. У нас такого нема. Я вибрала. Що ти вибрала? Пулі і курка і менталь. Лера хоче собі взяти щось таке. Так як ми в Нант сьогодні не попали, а я їй обіцяв, що вона спробує там якийсь боул, то я кажу, ну добре, візьми щось таке. Як класно, що вони от роблять такі от швидкі речі. Тобто ти взяв щось. Там це кишечник. Боже мій, яка гадость. Кишківник. Просто взяв щось таке ось швидкое приготування, з'їв і готовий далі працювати. І недорого коштує там, ну я маю на увазі тут цілі полиці швидкої такої їжі. Що ти взяв щось готове, причому ще й нормально воно за нутріскором, тобто за тим. Ну, наприклад, що поганого в вже готовій каші просто. Ну, нічого ж поганого нема. У нас такого нема, нам такого не вистачає. Шукаю з Лєрою, тут на знижках ви бачили, знайшли такі галети. І тут не зрозуміло, до якого числа воно зберігається, зрозуміло? 12.08, це воно суперзіпсовано. А, це воно суперзіпсовано, це воно до 23.07, тобто. Коротше, і я підходжу до жіночки однієї, яка тут працює, і питаю, де можна знайти такі жилети, щоб подивитися на, ну, на іншу упаковку. Вона каже, що я не розумію по-французьки, я українка, я такий, як гарно, я також українець. Починаємо з нею розмовляти, вона каже, та ти мене, я цитую, та ти мене дістав, звідки я знаю, де воно знаходиться, я тут 2 місяці живу, а ти 2 роки. Бо я вже розповів їй, що я тут 2 роки живу. Коротше, так приємно було. Просто вона розмовляє українською, вона видно, що вона з України, вона розмовляє українською, ну, суржиком, але
А коли проходять повз мене якісь люди, повз мене, повз Леру, ну, таке було просто нещодавно. І що ти робиш? І вони розмовляють російською мовою, ти просто закриваєш рота і не хочеш навіть, щоб вони тебе бачили, бо ти не знаєш, чи це от, в чому сутність, от, в чому важливість для нас щонайменше. Вибач, будь ласка, я наступив на ногу. Подивись, що ти зробив мені. Я зняв? А, ну нічого. Важливість просто мови, навіть в цьому плані. Я розумію важливість мови там на фронті, коли ти прокидаєшся після поранення і бачиш людей, які розмовляють російською мовою навколо тебе, і ти не розумієш, чи ти в полоні, чи ти нормально зі своїми людьми. Але навіть тут, у Франції, наскільки це важливо, бо ти просто, тобі незручно знаходитися в компанії, де ти не розумієш, чи ворог поруч з тобою, ну, теоретичний ворог, гіпотетичний, або людина, з якою ти можеш побалакати і сказати, як гарно, як приємно, що ти її зустрів. Короче, я не витримав, підбіг до неї ще раз, спитав просто, звідки вона, бо цікаво, бо вона розмовляє українською мовою, ну, суржиком, я ж кажу. Вона сама працювала в Києві і з Полтавської області, я так розумію, там хтось з Дніпра у неї. Просто спитав, чи через війну, чи ні. Вона сказала, що так. І 80 людей, здається. Коротше, спитала вона, чого я тут, що я тут роблю. Я кажу, я тут вже 2 роки живу, в принципі, і бо працюю і навчаюсь. Коротше, вона каже, що 80 із 80 людей, жінок, я так розумію, які тут живуть разом з нею, то тільки вона одна змогла отримати роботу, бо директор виявився гарним. Вона без знання французької, тобто вона не знає мови, просто працює якось, просто розкладає товар, так. Їй дуже пощастило, я кажу, ну, це дуже класно, що вам так пощастило. А всі інші, вона кажуть, просто живуть без грошей, без нічого, просто якось так. Ось, слава Богу, у них там все добре. Ви думаєте, ми купили багато чого корисного? Ні, ми просто, у нас немає цих, як його, вражень, і ми компенсуємо собі їжею. Скільки було пунктів, коли ми вийшли із дому? 7. 7 пунктів накупити. Я перевірю, може чуть більше, я виправлю. Давай. Почнемо з найголовнішого, давай оце. Ні, це не... Андрій, ну потім. Так, коротше, я взяв собі все ж таки лянтіце, сочевичку з м'ясом. Сочевичку. Сочевичку, а не сочевичку. Сочевичка – це воно. Так, давай далі. Сік ананасовий. Отакий ось соус взяли, начебто солодкий. Ну, подивимося, якщо я не обригаюся. Ну, я в будь-якому випадку з'їм. Значить, це норм. Ще один сік, але вже виноградний. Це всі соки без цукру. Просто пюре. Це пиво з ромом. 2 пляшки. Ми вирішили взяти просто нам для того, щоб подивитися кіно. О, хтось там кричить папе-папе. Почекай. Це для полоскання роту. Лістерин. Це не лістерин. Я знаю, просто сказала. Ну, типу лістерин. А все-таки Лера взяла собі оцей... Я один раз тільки куштувала, коли я була в університеті. І я пам'ятаю, що там 500 калорій. В тій баночці штучці 500 калорій. Тобто це більше, ніж... Я не такий, я їв болоньєзе чи карбонару. Карбонару, здається. Мені дуже сподобалось. Я їла болоньєзе з цим, з беконом. А давай все підряд. Ну що, воно важке? Взяли перший раз за півроку, а то й за рік, напевно. Взяли з кордонблюшки кіло. Це м'ясо, бачите, ми м'ясо їмо. Ось, це я сказала. Ось ще штуку взяли на двох. Тепер то для мене, бо Лера не любить сочевичу. Ні, я не знаю, я все, я куштую все, я люблю куштувати. Різотто з пармезаном, кремовим
соусі, ні з кукою. Ну, тобто виглядає і звучить дуже. Зрозуміло, що не треба чекати чогось дуже класного від цього. Треба думати, тому що воно зберігається гідно. Дуже довго. Ні, я думаю, нормально. Це буде. Наче суфай армійський, воно. Але зберігає. Там нічого поганого і але шкідливого немає. А ось тут є. Це мені, я так розумію. Ні, це нам удвох, щоб ми не сварилися. Коротше, мівіна. Мівіна морська. Це мені мівіна курка теріякі. Чисто Лері, бо вона вчора так класно прибирала, весь взагалі все вилизала. Це і вигнала всіх мух. Вигнала, а це тобі? Вигнала всіх мух, 10 разів рамен. Це мені. Ну, коротше, ми такі швидкісні обіди іноді беремо. Лері захотілося. Оливок дуже сильно, просто. Багато тут їх, на сніданок класно. Це з кісточками? Так. Да. Так. Фісташки? А, фісташки дуже довго їдяться. Це не на один вечір, це на тиждень або на два. Ні, на тиждень вистачає. На тиждень, бо вони, по-перше, дорогі, але дуже смачні. І більш корисні, ніж чіпси купувати. А замін їх чіпсам є тільки... Ну, фісташка, я фісташку знайшла. Сир? Звичайний. Давай щось тобі в рюкзак складемо. Давай. О, рюкзак. Йоу. Далі. Лера собі виноград взяла. Я обожнюю. Він дуже дорогий. Якщо купувати з кісточками, він не дуже дорогий. 2,90 за кіло. Це серветки для унітазу. Ну я їх... Ні, не тільки, я її раковину мою. Мийку. Пікуючи. Липка. Боже, ми нормально так живемо, якщо по продуктах дивитися. Якщо що саме ми купуємо, то так. Ага. Рибка на сніданок. Ось ці котлетки. А потім овочі. Останній трутень. Дивіться. Нутріскор. А, тобто це дуже-дуже корисні. Виїдаємо. Це на знижці просто було, бачите. Угу. Це я собі взяв замість чипсів. Це, ну, в курсі, так? Крендельки. Крендельки з сіром. Це у нас вершковий сир. На хліб, вершковий сир, рибка. О, клас. А це ми взяли, ми от обрали минулого разу фюмі. Оселедець. Угу. Копчений. Копчений, так. Угу. Який дуже схожий на... На скумбрію. Скумбрію. Дякую, всі слова тобі сказують. І ось ми взяли щось схоже, але не таке вже, ну щось схоже. Класно, виглядає дуже смачно. Це у нас макрель. Скумбрія. Скумбрія. О! О, так це ж повинен сказати. Це хлібчики. О, ми показали вам свій сніданок. Хлібчики, о, сир і рибка. Але не скумбрія, а так. Що це було? Я скажу, кунжут. Все зараз. Ой. Боже, ми не можемо з тобою без чогось новенького. Так, це треба потім показувати, бо так воно не видно. Тут всього 100 грам. Це восьминіг, якийсь маринований. Кайф. Ось так виглядає поїздка до Парижу. Ну, в принципі, так. Цікаво, що Лера стоїть на касі така, там 89, ні, 79 євро виходить. Вона допікує, ну, касир, шат, допікує останній продукт і каже 79,50. Я такий... Ніфіга собі у Лєри. Він ще й пояснив касирші, чому він так відреагував. О, яке гарне світло! Просто він відреагував так, наче дуже дорого. Mm-hmm. Я пояснив, чому. Дякую. Просто тобі. Дорого. Ні, нормально для того, що ми купили. Того, що ми показали восьминіг, що я сказала, кордон блю з м'ясом, рибка. Ну, щось здорово, Лєра нормально. Лєра взяла картоплі. Дуже цікаво те, що зараз, от що сьогодні за число? 29-те, так? 29-те? 30-те. Сьогодні 30-те. Липня. І молода картопля почала нормально коштувати. Така, коштує дешевше, ніж велика. Хоча місяць чи два тому було навпаки. Який це, місяць чи два тому? Це маленька. А, весною. Який місяць чи два тому? Тиждень тому ми скуплялися з тобою. І ця картопля була по 3 євро. А, реально, дуже дорого. А звичайно, євро з чимось. А зараз тепер ця коштує євро з чимось. Євро з пічкою. Так. Лера взяла собі сніданок,
щоб робити його без нічого, просто їсти. Це мої цукерки. Так, я дуже давно хотіла. Півроку, напевно, щось мене зупиняло. Сливи я все ж таки собі взяв. Два види. Взяв сливи жовті, великі, взяв червоні великі, взяв маленькі сині. Всі за однією ціною. Все ж таки ми взяли ось цей чорничний лохинний. Для лохів. Лохинний тарт. І ще один тарт, не тарт, а тарталетка, бо вона маленька, з шоколадом для Лєри. Це вона буде знати чоко. Я дуже сподіваюся, що вона буде хрумчити. Я дуже хочу... Вона хотіла тарталетку саме за її хрусткість. Тому вона взяла ще й сухарики. Ми любимо сухарики. Але тут їх не куштують просто так, їх не їдять. Для салатів. Це все знаходиться або в відділі для салатів, або в відділі для супів. Він тільки біля супів воно знаходиться, не подумай. Салат. Салат. Це нормально, це звичайно. Що ми будемо з тобою в Миколаєві робити? Де ми салат будемо брати? Там не продається салат так. Там будемо ось такими пупками. Нормальні, звичайні салати робити. Давай, показуй. Я хочу салат. Він останній. Я вас посвящаю в туалетні рицарі. Лицарі. Я їй сказала? Формально. Не знаю, що я сказала. Я просто викинула як старий йоршик, тому що він не наш, блін. Він тхнув і смердів. Я не знаю, він не смердів, а не тхнув, Андрій? Ти сказала так. Я сказала, що він не наш. Тобто я мою туалет, дезінфікую кожного тижня. І в чому, який сенс, якщо ми витираємо йоршик, я не знаю, де він побував і яку еваганську війну він прийшов. Це тобі, дитина. Зараз це ти... мені ось, бо я почав носити таку фігню. А це моя, а я іноді собі замість ременя ношу на джинсах, наприклад. Ось пов'язую собі. Зараз він буде знімати. Ось. І останні ми купили. Показував вітаміни для волосся? Хто? У мене волосся не росте взагалі. Взагалі, за рік воно взагалі не виросло. І тому ми купили вітаміни для волосся. Це усі. Так ми тут сидимо завжди. Минулого разу, коли ми тут були, поклади кудись, Андрій почав натискати тут воду, і воно почало литися на підлогу, і тут була велика-велика лужа з води. Калюжа. Він, Андрій, не міг зупинити потоп. Я тільки що, поки Лера тут сидить, радіє з того, що вона футболку виграла, перекладав назви французьких, назви ягід на французьку мову, і я зрозумів, що смородина – це «гросей», а «агрус» – це «гросей амакху». Коротше, французи не мають різниці між назвою «смородина» і «агрус». Як вони не мають різниці між назвами «алича» і «слива». Як вони не мають різниці між «черешня» та «вишня». Отаку футболку виграла Лєра. Мені дали вибір, яку я хочу. Там було і «Доброго вечора з України», і ще щось. І ручка патріотична, я така, ні, я хочу в руський воєнний корабель. Пішов куди? Правильно, попу. Ось. Я не... Що ти? Виграла. Що ти виграла? Футбольку. Коли? Сьогодні. Як часто ти виграєш футболки? Ніколи. Ти щаслива? Коловинку. Я зараз просто пісюсь. А я перший раз щось виграла, Неважливо, що я виграла, я перший раз щось виграла, навіть якщо це була наліпка, я була рада. Андрій якось не дуже весело, наче нічого не виграв. Клас! За 23 роки це моя перша якась виграш. Ми зараз підемо куди? Правильно, на автобус. І ми не будемо півтори години їхати, ми будемо їхати 15 хвилин і до 6, а зараз 17:20, і до 6 ми вже будемо вдома. А ще я виграла футбольку, я її ще не побачу. Я не побачу поки що футбольку, тому що футболька приїде поки що до Юлі. Але я до Юлі приїду і підберу свою футбольку. Це просто жах. Коротше, я приніс... Блін, я просто жах. Нічого, подивіться, просто там не видно нічого, напевно. Там не видно нічого. Коротше, тарту жопа. А може не видно, не знаю.
тарту, просто жопа, коротше, все, він перехилився, все потекло, і потекло на мене, і я навіть телефон не хочу діставати. Це просто жоп, все в цьому тарті. Я вибрав найкращий, найсвітліший тарт, що можна було. Це просто якась дуб. Крім того, бачите, сидить людина. Та мені насрати, що вона на мене дивиться. Він просто обіцявся на зупинці, все тече у нього під ногою. І він зараз буде заходити разом з нами до автобусу. Це, щоб потім не казали, що Україна обіцяна країна. Подивіться, що тут відбувається. Блін. Черепашка або леопард. Це просто якесь диво тільки що було. Я не міг знімати по ходу, бо це було б дуже незручно. Взагалі ситуація була дуже незручна. І скільки коштує таксі? А я не знайшла, тільки лімузини Блан. Просто шок. Контент. Шок. Шок-контент трясся. От реально, канал називається «Трясся». Ми скупилися, перейшли на цю зупинку, де обіцяний якийсь типок лежить, спить. І я розумію, що вже 17:40. А автобусу нема. Він завжди приїжджає десь в 17:35 і в 40 хвилин він від'їжджає. Не було такого, щоб він від'їжджав раніше. Я захвилювався. Я згадав одну ситуацію, коли було одного разу, ще на початку, коли я сам їздив, бо це було дуже дорого, 2,40 за поїздку. Лера зі мною накаталася. І я прийшов, дуже в мене важкі сумки тоді були, я скупився на 100 євро. І я прийшов на зупинку, я довго сидів на зупинці, бо багато часу ще залишалося. І до мене підійшов чувак і каже: ти сидиш, ти чекаєш автобус? Я кажу: ну так. Він каже: він зараз через те, що там ремонт дороги чи ще щось, він тут не їздить, він не зупиняється. Якщо хочеш сісти на автобус, тобі треба на зупинку йти, це от там знаходиться. Добре, я з цими сумками тоді пішов на ту зупинку, там сиділа якась дівчина. Це війна почалася, я згадав. Це якраз це перший вихідний, коли я поїхав скуплятися, і це була війна, це початок війни був, перші дні. І я тоді пам'ятаю, сидів ще на цій зупинці, на підлозі, бо в мене просто серце вилітало, я читав ті новини. Ти не міг зосередитися на покупках, так. І сподівався, все купив. Так, так, я не знав, чи все я купив взагалі, бо я дуже багато, я про це не казав нікому, у мене просто сльози текли, я виходив... Декілька разів залишав просто свій візок, виходив із супермаркету, бо мені треба було якось, ну я не міг, коротше, мені треба було дивитися новини, а інтернету на території з супермаркету нема. І от я там, ну я згадав, я сидів якраз от на цій зупинці і читав новини на землі, на підлозі. І тут мені згадується ця ситуація. Я розумію, що вже 17:40. У нас нема часу піти туди перевірити, чи автобус буде звідти. Там лежить цей чувак, я не можу підійти подивитися на... Ну, але ти підійшов. Я підійшов, але я все одно не побачив цю вивіску. А там була вивіска така, фіша висіла, що автобус не їздить зараз сюдою через те, що, як я дізнався потім від цього чувака, у місті зараз якесь там свято, я спитав в нього, він мені сказав, але я так і не зрозумів. Але воно буде наступного тижня, але зараз вже поставили там якийсь манеж і перекрили виїзд. Тому воно буде виїжджати з тієї сторони, там, де та зупинка. Я не знаю, що робити. Я не знаю, що робити. Інший кадр, який сидить вже голий. Я йду. Лера просто з мене знімає шорти, бо це ось. Там кривава історія. Кривава, так. Наче в мене місячні просто пішли. У тебе дуже незвичний колір, ніби бордо. Ну це просто дуже... 79-го року? Ні, взагалі-то 96-го. Також непоганий рік був. Народилася дуже гарна людина в цього року. Хто? Якого? 96-го.
А, ти? Саня народився. Серега народився, так. 90... А, Саня це... Ілюха 97-го, поганий рік був. Не вродив. І я пішов подивитися просто, ну, взагалі подивитися, що відбувається. І я побачив чувака, з яким я працюю на заводі. Він йшов, гуляв з якимись також людьми. Напевно, це була його сім'я, я так подумав. Я його зустрічаю, хотів просто спитати, типу, а ви не знаєте щодо автобусу? І тут я бачу, що це знайоме обличчя. Я підходжу до нього, питаю про це. Він каже, так, напевно, воно буде їздити там, бо там бла-бла-бла. І я такий, тобто, ну, тобто все, тобто ми пропустили свої автобуси, що тепер робити? Ну, іншого автобусу просто нема. Тобто два варіанти, три. Або таксі, або попутка, або знаємо, пішки. Але ми навіть як викликати таксі в такі маленькі, ну, це як в каховку викликати. Там їздить таксі, там багато таксі. Бо нова каховка поруч, а тут нічого нема. Поруч. І таксі також у Франції, це така дивинка трішки. Дивинка. Коротше, Лера почала там, напевно, гуглити вже таксі, почала шукати. Спокійно, але знайшла лімузини. Лімузини, ну, непогано. Подивилася, що пішки це 2 години, але ви розумієте, що це 2 години пішки нормально, а не коли в тебе сумки. Ні, воно тією дорогою показує. Я розумію, але в тебе торби. На вулиці неймовірно палить сонце, води майже у нас нема, і не було взагалі води. Ну все, ну, плюс іще й автострада дуже насправді небезпечна. Ми зупинилися одного разу, я не знімав тоді відео, ми зупинилися з Лерою в Федебритань, це... від Блану це 10 кілометрів до нас, а від Федебритань це половина шляху. І 5 кілометрів ми зупинилися, ми йшли пішки, бо Лері стало погано, і вона просто не могла вже далі їхати. Вона попросила вийти, ми пішки 5 кілометрів, також з сумками йшли. І ми дійшли за годину. Угу. А, ну... Ні, 40 хвилин було. 40 хвилин? 40-45, так. Ну, може і так, може і 2 години, може 2,5 години. І ти з Блану, я маю на увазі. Коротше, я почав розмовляти з цим чуваком, я йому пояснюю, ну, що я не знаю, що мені робити. Відпустив його, повернувся до Лєри. Повністю не ну, повністю засмучений, я не розумію, що робити. І Лєра, знаєш, така, чим допомогти? Я футболку виграла взагалі. На своїх там хмарках літає, вона футболку виграла. Вона зараз розкладає всі продукти, слава Богу, ми все засняли ще в супермаркеті. Я не знаю, що робити, я біжу до того знову чоловіка, він кудись відійшов, вже вони, точніше, він там не один був. Я кажу, чекайте, чекайте, ну, може у вас є якісь знайомі, хто тут в Блані живе. Я заплачу, ну, бо ми просто в такій ситуації, що я не знаю, що робити. Я заплачу, у мене там є якісь гроші, я там принесу на завод потім, бо ми разом працюємо. Він стоїть такий, нікого немає. Я думаю, напевно, він сам їздить на автобусі на роботу. Такий, добре, немає, так немає. Я просто розвертаюся, йду до Лєри, думаю, добре, тоді нам доведеться йти пішки. І він такий, стій. Що таке? Каже, я вас довезу. Все. Ми, коротше, хапаємо речі, йдемо до нього, він бере машину, у нього така класна там машина якась, Toyota, здається, велика. Садимо, ми їдемо. Я, щоб не було ніяковіли такої тиші, намагався весь час щось йому розповідати, розважати його. Ну, просто коли люди мовчать, такий молодець, це ну, досить незручно, особливо коли така ситуація взагалі незручна, бо він ще відійшов і каже, я взагалі-то гуляв зі своїми друзями. Такий, знаєш, засмучений такий, блін. Він не був дуже засмучений. Ну, він не був, ну так, ну скільки він на нас часу витратив? Ну, 15 хвилин. Ні. 20? Дивись, сюди переїхати 15 хвилин, півгодини.
Ну, півгодини він витратив. Так, я розумію, це субота, вечір, хотілося б зайнятися тут. Зате ну, в нього буде плюс одна історія, щоб розповісти друзям. Так, ну, плюс ми доїхали, я, у мене 5 гривень, я Лері... 5 гривень! Тьфу, 5 гривень. Я Лері от знімав гроші, щоб заплатити за дизайн свого логотипу на каналі. То в мене залишилось 5 євро, на, ну, в рюкзаку просто валялось. Я йому дав, він, звичайно, такий, ні-ні-ні, я не для грошей ой, це робив. Ой, ой, ні! А я кажу, ні, ну це ваш час, це ваші... Яршик. Ваші, там, ваша машина, всі справи. Тобто я вам краще заплачу за це, він взяв ці гроші. Слава Богу, Боже, є такі просто люди, як я, які, якщо кажуть ні, і вони такі, ні-ні-ні-ні-ні, тобі треба запхати їх там десь, або кинути в машину і бігти ці гроші. А тут він, ну, недовго сперечався, він майже одразу взяв ці гроші, і я такий, Боже, слава Богу, все. Андрій, ти бачив, як ти сказав? Ні, витратили на нас свій час, тобто було зрозуміло, що ти в нього просто так не відстанеш. Ну, тому, коротше, от така ситуація, така от історія, все, коротше. Ну, це шалутня. Вже 8 хвилин про це розповідаю.